книжка якраз присвячена періоду окупації мого міста і взагалі частини української території. В ній досліджується, перш за все, не просто там є фіксація фактів, як це відбувалося, але і причина на слідкові зв'язки, чому так трапилось. Ключової відповіді почути важко, а саме, коли ж саме був приспаний Донбас і коли саме його віддали в окупацію. Від якого висновку ви прийшли? Коли був приспаний? Ви знаєте, все починалося з 90-х років. Другої половини 90-х років, коли нам на Луганщину поставили губернатором, точніше, головою облдержадміністрації Олександра Єфремова. Це було в 98-му році. Леонід Данилович поставив його на цю посаду. В 99-му році Єфремов йому забезпечив голоси на виборах на другому турі. А далі ми мали просто тотальне зросійщення нашого регіону. Причому треба зруйнувати певні міфи, адже багатьох асоціюється, що Лугань це чи начебто замалене російське місто. Це абсолютно українське місто, якщо ви за кілька кілометрів від нього від'їдете, ви почуєте українську мову. Ви, виходить, переселенець? Ну, ви знаєте, чесно кажучи, я не люблю ні слова переселенець, тому що я у себе вдома, я у себе в Україні. А тут важливий момент, треба відчувати себе вдома. Тому що в своєму домі ти не будеш ходити в гурних чоботах, так? Це все відповідь. І це такий підхід, мені здається, він абсолютно адекватний. І якраз не було б тих спекуляцій, які зараз існують. Багато книжок вийшло, багато історій написано про АТО, про анексію Криму, про всі ці події в Україні. Чим особлива ваша книжка? Це такий собі погляд зсередини, але от що в ньому унікально? Ну, знаєте, я, по-перше, в книзі цій з самого початку фіксував в щоденнику ці всі події, які розгортались на очах, і спочатку не було відчуття того, що буде якась окупація. Я маю на увазі активна фаза. Це як дурний сон був, але щось мені підказувало, що треба нотувати деякі речі, спостерігати. А вже коли почалась безпосередньо активна фаза окупації, коли були задіяні зухвалі провокації російських спецслужб, які потім видавались за диверсії українських ДРГ і таке інше. Це елементи були, тобто це один із секторів досліджень, які мені дуже було важливо занотувати. Тому що час минає і це все старається і забувається. А коли ти є свідком, коли ти очевидцем цих всіх подій, то це вже певний навіть обов'язок, особливості в тій ситуації. Я був переконаний, що наші війська введуть в Луганський, виб'ють нечистоту, але біда якраз полягала в тому, що, на мій погляд, це була вже мала бути не війна армії, а війна спецслужб. У нас і досі називається антитерористична операція. Якщо це антитерористична операція, то виникає питання, чому армія задіяна. Да? На жаль, трапилось те, що трапилось. Чимала вина в цьому саме тих персон, які були поставлені нам ще в другій половині 90-х років. Ваша книжка вийшла тут. Чи, можливо, ви знаєте, вона потрапляла якось на окуповану територію? Можливо, через ваших друзів, знайомих вона була в Луганську? Ні, в мене немає інформації щодо того, чи була вона саме на окупованій території. Я знаю, що ця книжка є на території Росії. Там вона є. На окупованій території, ви розумієте, там дійсно страшенний вакуум інформаційний, і радіо, і телебачення, і навіть більш ніж 300 українських сайтів просто закриті. Тобто вони не мають там доступу до цієї території інтернету. Що вже казати про книжки, це проблема. І взагалі роботи з тим населенням у нас зараз немає можливості технічно працювати. Але можна працювати з тими, хто виїздить і приїздить туди. Це таке відчуття, що і вже із нашої сторони з'явились ті певні особи, які знаходяться на тих чи інших ланках, яким вигідно, щоб ця війна не припинялась. Тобто хтось непогано заробляє і з тої сторони, і у нас є. А люди, прості люди, і гине, і втрачає свої території, і, на жаль, ми найгірше ми втрачаємо громадян. Громадян, як в плані мислення, ворог він буде далі діяти, і він не буде зупинятися, і це треба усвідомлювати. І коли нам кажуть про якісь мінські домовленості, про якісь перемир'я і чи тощо, це просто, знаєте, нас гладять по головці для того, щоб ми заснули як немовлятко.
і згадайте слова Тараса Шевченка. Та неоднаково мені, як Україну злі люди сплелять лукаві і з нею окраденою збудять, пам'ятаєте? От це той самий випадок. Тому я хочу, щоб люди не щоб Україна не засинала, і ця книжка якраз до цього і покликана.